проснулась. О, щось велике. Нарвот. Я дуже довго копала яму, не могла викопати. Коханий побачив, прибіг помагати. Але я якраз вивернула звідти з самої глибини. І дивіться, що. Привіт. Вітаємо вас на каналі Metal Detector Nopi. Привіт, друзяки. Як ви бачите, ми в такому лісі. Він ще вчора був весняний, трошки сніг притрусив. Але загалом він весь стопився, тому думаю, що пошуки будемо проводити комфортно. Місце перспективне, тому ми надіємося на гарні знахідки. І вже традиційно ми даруємо нашу фірмову чашечку за мінімальні умови. Підписка на наш канал, перегляд цього відео повністю, лайк та любий коментар. Коментар, який сподобається нам найбільше, виграє чашечку. А ось тут прикріпимо переможця минулого тижня. Всім гарного перегляду, не перемикайтеся, нам хай щастить. Погнали, друзі. Мордяк. Це ті мільйони, які копають ці пошуківці. От виглядають вони ось так. Ось такий мільйон ржавий, отакий от. Але таке треба, друзі, копати. Під такими суперечливими залізними сигналами ковуються всякі наконечники, віски, стріли і так далі. Тому коплю би на полегшення. Вот так вот. Щось цікавеньке, друзі, було. Ну, ось перша моя знахідка. Дуже цікава. Бало, бачите, є три отвори було і така форма, як в місячника. Я думаю, що це якась шуміща підвісочка була. Ну, в кого є якісь здогадки, хто стикався, друзі, прокоментуйте, буду дуже вдячний. Йдемо далі. Так, десь тут залізо якесь. Прошу дуже. Ніж. Ось так от. Такий от ножичок попався. Ну, складно сказати по періоду, через те, що тут як і раннє, так і пізнє середньовіччя трапляється. Ось такий був ніж. Так що, варто крутитись, йдемо далі. Ось таких багато запчастинок трапляється, тут все ними всипано. Якісь завіски, щось таке. Ну, але це не той період, тому будемо йти далі. Ось така в мене, друзі, знахідка. Я думаю, що це була якась пуля-куля і олово. З одної сторони написано Г, або G, не знаю. З іншої номер 12. Зараз покажу коханому, може він знає, що це. Це б якась шапочка, але швидше всього куля. Не знаю. Цікавеньке, такого я ще не знаходила.
Купа сигналів. Купа сигналів. Мрія копателя. Головне, щоб між мусором був вірний. Що там в тебе? Гільза? Гільза. Велика така якась? Ага. На, дивись, що це таке. Там щось хлопчик каже зверху, вон. Показуєш. Ну це сучасна вже на кабана. А, бачу, я не знала, я такої не знаходила. Нічого не буде знати. Для мене це дуже цікава знахідка. Біжимо далі. Це лише початок. Ну ось сигнальчик, тут пеньочок. Ось такий пеньок. Ось тако. Від нього корінь був. Був сигнальчик цікавий, кований. І випадає ось такий шматок серпа. Ну, нічого супер особливого, але все ж таки вірна знахідка. Значить, варто по цьому схилі покрутитись. Красота неймовірна. Ну що ж, друзі, ось такий в мене сигнальчик. Половинка. Я все ж таки надіялась, що може це ціла, але ні. Це половинка підковки. Ось така. Наступний мій сигнальчик. Це якась ось така пломбочка. Ну, я так думаю, що це пломбочка. Ось тут є отвори. А з цієї сторони є якісь зображення, які я не можу роздивитися. Ну, начебто пломбочка. Кидаємо в хабарницю і біжимо шукати далі. Ось така в мене знахідка, друзі. Мені здається, що це міг бути ключик, але обламане продовження. Або це якась отака штучка. Не знаю. Біжимо шукати далі. Ну що ж, ось так от лежить дерево. Я його проходив і краєчком почув кований сигнал. Підкопався аж під нього. І в мене ось така от знахідка. Якийсь ланцюжок такий, ну може якась вага була. Кантар. Ну не знаю, не знаю. Ну, але все ж таки це щось цікавіше, ніж цвяшок і гільза чи куля. Тому показую, ось така знахідка. Краса неймовірна, пагорби такий, лісок чистий. О, кохана бігає. Ну, площі величезні, тому будемо ходити далі, не здаватися. Ну, бито, бито і війни багато. Але поміж нею, надіюсь, буде якась старина. Тим більше, що вона тут мала би бути. Йдемо далі. Що ж, натрапив на такий гарний схильчик, він сильно покопаний і сигналів вкрай мало. Але цікаве залізо лізе, я тут вже колись лазив, дуже багато шпор знаходив і знаходив кресала всяке таке. І ось перша шпора на сьогодні. Красота, цікаве залізо покопаємо, бо на другому пагорбі ну, взагалі тихенько, а тут старина лізе. Так що варто покрутитись, пропуски пошукати. Ну, вперед! Ну що ж, друзі, і традиційно наша рубрика «Деревені на копі». І сьогодні, допоки я готую нам перекус, обід, я би підняв таку тему, як де шукати місце для пошуків і так далі. Багато хто знає, чув про точки. Ну, це дуже така суперечлива тема. Однозначно, вони є безкоштовні, вони є в вільному доступі. Навіть у нас в Facebook спільноті в розділі файли є всі області, можете взяти, поцікавитись. Але вони є мало ефективні. І тим більше, якщо хтось вам буде розказувати, що нові точки за 200 гривень, за 50 гривень, за 600, не ведіться. Друзі, це все розвод таких непорядних людей, скажімо так. Саме краще, як шукати, це берете старі карти, які ще до Совєтського Союзу були, байдуже які. І дивіться, де були джерела, річки, струмки, якісь озерця, щось таке. Через те, що
Совєтський Союз проводив меліорацію, повертав ріки в другу сторону, тому колись карта води була трішки інша. Люди тоді не дуже вміли копати криниці, і тому їхнє життя було прив'язане до чистої, прісної питної води. Тому дивіться, де є струмки, де колись були, зараз нема. І шукайте якісь вірні пагорби, сонячна сторона, знаходите кераміку, і це буде цікаве і перспективне місце. Навіть якщо люди там не жили, скажімо, тисячі років, то в якийсь період все рівно там хтось жив, і ви можете знайти одну-дві хатки, про які ніхто не знає, і вони будуть набагато для вас ефективніші і продуктивніші, ніж любі точки, які безплатні чи платні і так далі. Тому своя розвідка – це завжди буде саме ефективно. Думаю, що, надіюсь, що я розкрив це все питання, і ні в якому разі не платіть гроші шахраям. Звертайтеся, ми вам безкоштовні точки дамо. Але це не є рішення всіх питань. Тому наполегливість, свій час витрачати на розвідку, і тоді буде хороший результат. Ось так от. Ми підкріпимося і продовжуємо пошуки в цьому чудовому лісі, друзі. Ну що ж, ми підкріпилися, сиділи, їли. Кохана каже, вон той прикрий такий пагорб, має чуйку, туди йти копати. Ну йдемо подивимося, тут пологіше. Я тут класну комунину знаходив, але воно все повністю копане. Тому йдемо на той пагорб, подивимося, може там менше ходили, там не так комфортно. Ну подивимося, є чуєчка, значить варто піти і перевірити. Бачите, копи. Так, високий сигнальчик. Сміттячко, мабуть. Ось така малесенька бронзова капелька. Угу. Відливочок такий бронзи. Ну. Не знаю. Йдемо далі. Візьмемо з собою про всяк випадок. Опа. Нарешті в мене гарний сигнал, мені здається. Я думаю, що тут пряжечка. Ну це 100% пряжечка. Просто 1000%. Дивіться, що відкриваємо, хоч би з язичком ще. Вона, певно, якась гарна. Вау, це щось гарне. Це точно щось красиве. Ох, дивіться, так. Це красуня пряжечка. Краса. Вау. Я її обов'язково вам дуже гарно почищу і покажу, бо в неї неймовірно гарна патина. Нарешті гарний сигнальчик. Нарешті. Супер! Заслужила на лайк. От, у нас одночасно знахідки пішли. Вон кохана каже, що в неї там пряжечка бронзова є, а в мене ось мисливці або грибнички посіяли ножичка. Такий нічого, може навіть буде працювати. Ось так от. Ну, прикольна знахідка. Беремо, йдемо подивимося, що там Сніжана знайшла. Ось так. Коханий підчистив, дивіться, яка гарна. З роботою, КР. Ну. Красота. А залишився це був залізний язичок. Так. І там трішки закишить, то все знімається. Дивіться.
Яка красота. Робота. Дуже-дуже тішуся, біжимо шукати далі, будемо виходжувати цей пагорб. Так. Будемо гуляти. Погнали. Вітаю. Так, і знову в мене пряжечка, я так думаю, але залізна. Ну так, це 100% пряжечка, бо бачу ось тут його язичок. Зараз я трошки підчищу і дознімаю. Ось така от знахідка, пряжечка з язичком, залізна, не бронзова, але це класна знахідка. Кидаю до хабарнички і біжу шукати далі. У мене вже настрій піднявся, вже піднявся адреналін і є така наснага до пошуків. Ну, побігли. Ну що ж, тут пішли сигнальчики. І в мене, бачу, ось кругляшок випадає. Так, що це, якийсь солдат буде, але сигнал ніби непогано. Тут вже видно, що ґрунт, бачите, не такий пісок, вже чорнозем. А тут скоріше може бути, що люди жили. Зараз я краще почищу і зазнімлю, бо бачите, що з рукавиці грязні дуже. Секундочку. Ну що ж, почухав об рукавицю і бачу, що це крейцер. Ну, він завжди такий з'їджений, без рельєфу. Ну, але все ж таки кругляшок. Беремо, йдемо далі. Друзі, в мене глибокий, приглибокий сигнал. Дуже глина. Він шкалить. Давайте розкопаємо трішки в сторону. Раптом щось цікаве буде. Показує 81 VDI, але такий якийсь він ніби змазаний. Ну зараз гляну, трошки розширю, ось так от, ось так, ось так, рапіном ще раз. Ось тут. Глиняцій такий. Ну все як завжди. GoPro-шка мене сіла. Я помаленьку докопуюсь. Ось бачите? Це якесь залізо. Зараз будемо дивитись, що це. Може раптом це сокирка буде. Друзі, немає як дуже краще зняти. Зараз я, може Сніжана недалеко, полкну її і буду викопувати. Ходи покажу, в мене попросіло. На телефон сам взяти не можу. Ось є якась залізячка. Зараз її. Зайди за мене. Зайди за мене. Зараз її не можу. Це в синій глині. Колодка. Клас, диви, яка гарна. Дивіться, яка колодка тут. Вау. Прикол. Ну, не сокира. Але дуже. Але все ж таки класна знахідка. Чудова. Клас. Вона була круга, тому закидало в коля. Прикольна знахідка. Прикольна. Класно, варто покрутитися. Пішли знахідки тут. Так. Чуйка тебе не підвела, бачиш, ходили там по тишині, а тут поперло. Ось це візка. Гарно. Клас. Все. Постараємось відчистити. Я відчуваю, що нас сьогодні Вітя буде вламувати і йому подарити. Так, він такий любить. Ну, біжимо шукати далі. Не дає мені покупати. Кличе. Там була одна. І ось. Знов глибоко, гарно. Ще одна колодочка, кажись. Клас. Давайте почистимо. Я так думаю, що колодка. Може це й не колодка? Ні, це таке враження, що... Люлічка якась? Прикинь, чи дуже колодка? Схоже. На люльку більше схоже. Ну, от така штука, друзі. Що це таке? Не знаю, що це таке. Думаю, до часу виходу відео ми знаємо.
Ось так от. Пішли класні глибокі сигнали. Теж дуже впевнено. 70 било. Ага. Класний такий сигнал не минути. Супер. Супер, вітаю. Пішли знахідки. Ну. Побігли. Ну що ж, мені ця місцина подобається. Ось. Більше штика. Ну якось воно так не передає зняти важче. До півтора штика я виколупував сигнальчик. І ось випадає шматочок серпа. Бачить? Ну я так думаю, що шматочок серпа. Ось так от. Варто крутитися. Сигналів є. Хоч і копів є. Ось багато старих. Але місце перспективне. Земля чорна, сигнали йдуть. Копає. Дивіться, яка в мене шикарна знахідка, друзі. Ножичок цілесенький. Був супер глибоко. Я навіть не очікувала, що таке викопаю так глибоко. Так що дуже тішуся, класна знахідка. Кидаю хабарничку і біжу шукати далі. Нарешті якось нам пішли знахідки. Супер! З вас лайк! Не знаю, друзі, що там таке. Думаю, що то якийсь мусор. Але викопаю на всякий случай, достану разом з вами онлайн. Тому що щось таке, не знаю. Чи то, що таке? Чи то я думаю, що то... Такий дерево. Сигнал десь збоку. Я думала, що то. Вау, дивіться, що я знайшла. Клас! Офігеть! Нові стріли. Прикол. Взагалі не очікувала його достати. Спочатку був мощний сигнал. Я побачила корінь дерева, але воно дуже близько з коренем лежало. Я подумала, що сигнал, а то корінь від дерева. А збоку біля нього лежала ось така шикарна знахідка. Уявляєте? Вау! Ну я перший раз такий знаходжу. Він просто дуже красивий. Дивіться. Кайф! Круто. Біжу хвастатись коханому. Диви, що я знайшла! Цілесенький. Ого! І ціленький? Да. Капець, киця! Ого! Класний! А я ще й онлайн викупала, вийшло. Круто! Вітаю, киця! Це ти супер копай! Круто, круто! Вітаю, якраз хлопці дзвонять, маю чуйно. Оце знахідка! Клас! Дуже акуратно, бо ці вушка можуть зліти. Ну-ну. Отак от, друзі, знайшла сигнал, але він був якийсь такий, що я прям не могла до нього добутися. Хто там був? І дивіться, де? Під самісіньким отут деревом. Шукав вже звідти, чув, що отут фонить кольором. От звідси, от ножом вишпортував, прямо от звідси, з глибини. І дивіться. І це монетка. Монетка. І це монетка. Оце то неочікувано. А що за монетка? Зараз глянем. Це в нас грош. 10 грош. Ну! Диви, майже срібні. Коротше, ми близько до срібня. Майже срібні. Але з-під самого дерева я точно думала, щось має бути. 1923 рік. Ось тут, диви, в якому гарному стані монетка. Так? Прямо з-під кореня. Клас. От, реально, вона отут десь була. Ну. Круто, держи. Давай. Супер, супер, супер. Біжимо шукати далі. Наступний мій сигнальчик ось такий. Я думаю, що це може бути тильник від ножика. А може бути якась нашивка-накладка. Ну, так, да, така річ, що може бути це що завгодно. Але не знаю, може зарахований скаже, що це точно. Ось так викопала ямку і випала з ямки кераміка.
Ось така, можливо, і КР. Може, і ні, щось дуже вона гладенька. Але тут КР попадає і ранній, і пізній середньовіччя. Народ, я дуже довго копала яму, не могла викопати, коханий побачив, прибіг помагати, але я якраз вивернула звідти з самої глибини, і дивіться, що це. Це, напевно, бронзовий спис. 100%. Шкода, що трошки поїджений, я вже бачу. Як завжди, сипляться вони. Вау, який він шикардосний. Але він крупний. Вау. Ого, ого. Оце сьогодні так, да. Сьогодні коп таки вражає. З тебе кава, Кеть. З тебе кава. Дивіться. Шкода, що вони сипляться, але нічого. Супер! Кайф! Кайф, цей лісочок мій сьогодні відкрив портал. Ось тут була знахідка списа, а ось тут поруч під деревом зразу ще один сигнальчик. Подібний на попередній, але то таке, то всяке там може бути. В корінцях. Так, в корінцях. І зараз будемо доставати, що ж там. Є під самим коренем. Десь під корінцем. У мене всі сигнали такі, що ти будеш не допомагати копати. Це добре? Так, це. О, хто ж я копав? А то пулька! Ну. Ось така пулька під корнем. Але ж треба перевіряти всі так? Кольорові так. Сигнальчики. Тому він в тебе був легенький, кольоровий. Угу. Нічого, перевіряємо далі. Побігли далі. Так, друзі, судячи з сьогоднішнього дня пошуків, вже постараюся зняти свій сигнал онлайн. Ключик. Це ключик, друзі. Прикольно. Старенький ключик. Ціленький. Я сьогодні знайшла половинку ключика. О, це ціленький. Прикольно. Йдемо шукати далі. Ну, ось так от, друзі. Прийшлось підзарядитись трошки, бо знахідок купа, я би сказала. Вже вечеріє, а хочеться ще покопати, ще не хочу йти до буса, ще хочу прям до темна погуляти, поки відкритий портал, поки ще стоїть на такі класні знахідки. І ще й підкріплюся, і ще щось крутіше знайду. Ну, або коханий, бо поки я сижу, коханий працює. Ось і мені трапився класний сигнальчик. Подивіться, друзі, я спочатку подумав, ну якийсь дротик просто, цвяшок, шмашок, тернув. А ось тут вушко. Це гачок рибацький КР. Я ще не знаходив такого, прикидаєте? Оце круто, ніби проста знахідка, але я ще не знаходив, і воно такі дарує класні емоції. Круто, беру, йду далі. Що знайшов? Гачок рибацький. Прикольно. На думав, чого мені ніколи знахід. Вони не попадаються? Що я, не рибак чи що? Рибак, рибак, давай. Класно. Класно. Мелочь, але дуже приємно. Суперовий день сьогодні. Ну що я вам скажу? Не хотів я цей сигнальчик перевіряти. Геть зверху він мені звучав перегрузом. Але таке шурнув ногою. В одну сторону, в другу він перегрузом гуляє. Дивіться. Просто на поверхні лежав нак. Дивіться, які вістря стріли. Ну, відповідно, він поїджений досить добряче, бо він зверху був самого. Але подивіться, яка лопасть красна. Фу-ху-ху. Оце сьогодні день. Оце сьогодні пруха. Красота. А ми вже якраз до машинки йшли. От так от. От так, друзі, з вас подобайка.
Ну, сьогодні надзвичайний коп, крутизна. Отже, майже дійшов до машини, знову гарний сигнальчик. І ви подивіться, який ножик випадає. Розкладний ніж, дивіться, якої елегантної форми. Треба буде його відчистити гарніше. Я думаю, що він якийсь, ну, дуже гарненький. І не геть пізній, щось ранніше. Я так думаю. Ось така краса. Супер! Ну, йдемо, будемо знімати і того. Не відпускає лісок, ну реально не відпускає, дивіться. Монетка якась. Що це в нас буде? Що ж це в нас буде? Ну, це советська монетка. Ну, але то монетка. Як би то не було, беремо цей кругляшок і йдемо вже до машини. Ну що ж, друзі, ось отаке в нас шикарніше ітого. Ну, просто набомбили, як ніколи. Ці колодочки, друзі, підказують, це каеровські колодки старовинні. Красота. Що одна, що друга велетенська, це взагалі бомба. І до них два ключика знайшли, великого і маленького. Потім знайшов ось такого ножичка, трошки потер його, він, бачите, такий як рибка. От через що така форма в нього гарна. Так, ніж ось такий цілий, серпів пару кусків, такий ножик грибника, якісь монетки. Далі класні знахідки. Це ось така пряжечка КР Сніжана смикнула сьогодні. Потім мені трапився рибацький гачок. Тут суперова знахідка. Я давно дуже хотів його знайти, мені ніяк не траплявся. І далі до основного. У мене ось такий інак випав, вістря стріли залізне. Ну і самі круті знахідки сьогодні Сніжани. Ну просто тут що одна, що друга, ви подивіться. Це неймовірно, тут слів нема. Ціленький, бодрий. Ну і ранній бронзовий вік, ви подивіться. От тут така фігурка йде, бачите. Шкода, що лопасті під'їло. Ну але то з роками нічого не зробиш. При бажанні це можна реставрувати. Ось така краса. Тому, друзі, ми щиро раді, ми дуже класно відпочили і надіємося, що вам наше відео теж сподобалося і що ми заслужили на ваші вподобайки та підписочки. До зустрічі, друзі! Всім па-па!